Сакартвело з Гоамарджос. Вітаємо, Грузія, країна красивих, щирих, усміхнених людей. Залишайся вільною, незалежною, багатою. Яскрава країна пишається тим, що має багато друзів, і сподіваються, що невдовзі ми побачимось разом. З днем народження, Грузія! Грузія – це коли один фестиваль дарує тисячі нових друзів. Грузія, привіт! Всім привіт! Скоро карантину кінець. Ми тут з Сонечкою посовіщались і рішили, да, Сонечко? Що Грузії ми желаємо, щоб ви нам так жили. Грузія, ми тебе любимо. Пока-пока. Грузія – це коли тебе вражає магія Тбілісі та наповнює енергія Батумі. Грузія – це! Грузія – це! Грузія – це коли долаєш тисячі кілометрів, а опиняєшся наша дорога! Грузія – це коли всі перешкоди ти долаєш заради зустрічі з країною мрій і легенд. Грузія – це коли тебе розуміють навіть без слів. Коли золоті мандарини смакуєш прямо з гілки. Грузія – це коли танці, музика і пісні наповнюють душу енергією любові. Грузія – це коли літак затримується на 10 годин, а тебе чекають друзі і навіть вночі. Чвен, Гвікварс, Сакартвело. Грузія – це море вражень, пригод і любов на все життя. Грузія – це шалена енергія танцю та безмежна душа музики. Грузія – це коли звичайний обід, завжди святковий банкет. Гамарджос, Сандартвелас! Грузія – це коли тебе переповнюють яскраві враження, а спогади залишаються на все життя.